Ребята, де ми зараз знаходимося? На горки. На якій горки? Де? Базавлуку чи що? Базавлуку, ТФ. Базавлук руліт! Базавлук руліт. Давайте, братішки, я вас на відео сніму. У нас тут музончик, бум-бум, зараз їду за соляри. Ось пілот Формули 1. Давай, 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 брат, полетел, ракета! Пошел! Лох! Як завжди, Юра, печалька. Все, пиздец. Одного воїна потеряли. Братишка, ти там живой? Капець. А, ось ж наша пісня. Давай, братишка, пошел! За соляри. Давай за соляри, Санёба, навоз вези на клумбу. Полетіло гівно на клумбу. Дайте мені кульочку. Зараз буде екстрим відео. Владька пішов. Загубив нахуй. Чувана чи телефон бере. Супер вообще. Чотко, відео должно бути класно. Ой. Офігеть. Капець, я вас снігу, блин. Чотко. Дружок, ти теж на клеенку? Давайте дружка в кульок замотаємо і спустимо. Давай, братишка, братишка, п'ятачок. Єс! Цюха в солярій полетіла! Єс! А ти що, пішинкою вдарився? Все, сьогодні бухати не будеш? Якраз іменно всі бугорки мені на це. Я їх почувствував. Ваш коментар по поводу себе. Мене поснімай. Ти можеш просити. Давай, живи, бро. Бро, глянь на мене. Враження. Бенч. Он плач делает. Ну все, я прекращаю відеосъемку. Давай, Юрій, за ними сразу. Стартуємо! Ну все, прекращаю съемку.